П'ятеро засуджених українців перебувають у московському СІЗО Лефортове. Цю інформацію підтвердили у слідчому ізоляторі і повідомляє Крим Реалії з посиланням на представника російської громадської спостережної комісії Євгена Єнікеєва. Йдеться про Володимира Балуха, Миколу Карпюка, Станіслава Клиха, Олександра Кольченка та Романа Сущенка. Нагадаю, два дні тому ЗМІ поширили інформацію, що українських в'язнів перевели до Москви з інших установ і, можливо, готують їх до обміну найближчими днями.